І так показую, як виглядає коріння жовтої будлеї. Ось таке чудо-юдо. А ось уже ще запчастина до нього. Оце таке з оцього всього. Ну, до речі, це декілька років уже, звісно, цієї будлеї. Я не скажу, що це однорічка, це, мабуть, її вже там років 5. А я вирощую будлею вже років 10. Ну, це років 5 у цьому кущу було. Я його берегла, бо це жовта. А жовта вона в мене чогось не черенкується. Ну, звісно, добре. З оцього я вирізала дві отакі гілочки для майбутнього куща. Одна і друга. Все. Більш нічого. Я їх посажу в одну лунку. Ось видно, що вони живі, молоденькі, зелененькі. Ну, ще й залишила отаку. Це я посажу десь під вишню. Може, весною комусь впарю. Просто так подарю людям. Ось, бачите? До речі, оце такі гілочки, зелененькі листочки. Вони навіть взимку є такі. Але ж більше всього, наскільки я побачила, будлея боїться оці гілочки, зелененькі бронячки отакі. Вони весною можуть примерзнути. Тому, коли ви обрізаєте будлею, обов'язково залишайте 2-3 бруньки від низу, щоб у вас були на всяк випадок, якщо повернуться оці наші знамениті морози весною. Ну, і ще що хочу сказати, що якщо вам потрібні палички, тичечки такі для того, щоб підтримувати астрочки або хризантеми, оці гілячки у будлії, я їх обрізаю, залишаю і використовую для цього, щоб підв'язувати. До речі, вони можуть витримувати по 2-3 роки, а то і більше. Чогось вони такі цупкенькі. Ну, гарного вам квітування вашої будлеї. Тепер ви вже знаєте, бачили, що це таке за чудо. Не просто квітка, щоб ви розуміли, що це отаке горище буває. І не одну лопату об неї можна поламати. До речі, я вважаю, що у кожного, мабуть, квіткаря є по декілька лопат з заміненими черенками, які б вони ті лопати не були, хоч гардієн, хоч хто.